Те, що для українця сало, то для тірольця шпек. Але між шпеком і салом дуже велика різниця. З цього буде справжній шпек і Йозеф Кершдорфер. Я habe richtig ausgesprochen. Wunderbar. Я Йозеф Кершдорфер знає, як його справді робити. Його батько 50 років тому почав робити справжній цилертальський шпек. У них було понад 100 свиней, вони їх відгодовували сироваткою і всяким там здоровим кормом. І ось м'ясо, з якого і виходить справжній шпек. Ось чому він здоровий і смачний. Для кожного виду шпеку своя частина м'яса. Окорок, ребро, Das ist hier der Schopf. живіт, плече і так далі. І ось найголовніше – це в якій солі воно буде вимариновуватись певний час. Сіль, чесник, майоран, лавровий лист, мускатний горіх. Ось це все перемішано у певних пропорціях. Knoblauch. І що дуже важливо, він не кладе багато солі, щоб м'ясо не було солоним. Він кладе багато спецій і додає ще трохи цукру, щоб м'ясо зберігало свій природньо червоний колір. Жодної хімії, жодних додатків, лише натуральні компоненти. Dann machen wir noch was. Jetzt reibst du fest ein. Ось так воно активно натирається So, und сіллю. dann geben hier ein bisschen Salz Трохи hinein. солі вниз. І ось бачите, як він щільно все це укладає. Шматочок до шматочка. Ага. Was noch einer? Ja, Das hast du gut gemacht. danke. І засипали сіллю. Dieser Schinken Йозеф bleibt jetzt покладе 6 згори bis 8 дошку, Wochen drin. Die Lake кілька bildet sich камінчиків selber. для ваги. І в такому вигляді воно буде залишатися в холодильнику при температурі 10 градусів приблизно від 6 до 8 тижнів. Після того, як м'ясо пролежить в солі, воно приходить сюди. Його вимивають, щоб зняти верхній шар солі, і вивішується в коптильні. Dieser Schinken hängt jetzt schon 4 Справа в тім, що перші 3 дні м'ясо має знаходитись в коптильні з незначною кількістю диму, і при низькій температурі воно має віддати всю вологість зсередини. Бо якщо буде багато диму, то м'ясо закриється і вже назавжди залишиться всередині вологим. І тоді справжнього шпеку вже ніколи не буде. А для диму und für Rauch, das ist die Wacholder. Wir räuchern mit Wacholdersträucher, geben wir hier in die Rinne Для rein, копчення geben вони oben drauf використовують Zwiebeln, виключно ялівець, або те, що нам відомо російською мовою як можжевельник. Тому що це дуже класний аромат, і вони поступово збільшують кількість диму у цій коптильні. Перші 3 дні зовсім мало, далі більше, далі більше, далі більше. Ось такі тоненькі шматочки залишаються тут впродовж 10 днів. Шматки потовща – днів 14. І в останні 3-4 дні вони отримують максимальну кількість диму, щоб шкоринка з'явилась, щоб з'явилась фактура. Ось тоді шпек буде справжнім. So, jetzt sind І wir після in того, diesem як завершиться стадія копчення, м'ясо перейде сюди і ще 4 тижні буде висіти тут, в цій камері, уже без диму, лише для того, щоб дозріти. dass er noch schön weiter. Він займається цим 25 років і переконаний, що добре на дотик можна зрозуміти, чи м'ясо готово, чи ні. Ось який на вигляд має бути справжній шпек. Чистий, абсолютно природній червоний колір м'яса і чистий, абсолютно білий природній колір сала. Ось так виглядає готовий класний шпек. Тепер можемо і спробувати. Jetzt probiere. Пробіре. Ага. На диво м'яке, з дуже насиченим смаком, дуже ароматне. І das ist wirklich weich. Ist der okay? Ja. Er soll zart wie Butter sein. Воно має бути соковитим, як масло, каже Йозеф. Ось тоді, насправді, це справжній шпек. Ich
Ich glaube, das haben wir gut hingekriegt. Ja, das ist aber gut.